Система фіксації біометричних даних іноземців та осіб без громадянства запрацювала з початку цього року. Діє вона за таким принципом. Під час паспортного контролю інспектори Держприкордонслужби здійснюють перевірку паспортних документів іноземців, у тому числі за базами Інтерполу. Відтак відбувається зчитування інформації за відбитками пальців. Співробітники Державної прикордонної служби під час проходження особою біометричного контролю фіксують відбитки 5 пальців правої руки. У випадку, коли особа з визначеної країни ризику приходить на паспортний контроль, система автоматично спрацьовує, щоб даний громадянин пройшов біометрію паспортного контролю. Проте такому посиленому біометричному контролю підлягають не усі громадяни. Що стосується категорії громадян, які підлягають біометричному контролю, це громадяни з визначеного переліку країн ризиків, всього там 70 країн, в тому числі і громадяни Російської Федерації. Решта іноземців – за результатами аналізу особи та оцінки ризику. При повторному перетині кордону здійснюватиметься процес ідентифікації громадянина. Тоді інспектор бачитиме, чи здавала людина свої біометричні дані, відтак перевірятиме їх. Якщо ж вони не збігаються, особу направлятимуть на додатковий контроль для з'ясування обставин. Це ще один крок щодо покращення безпекової складової при перетинанні кордону та вдосконалення системи прикордонного контролю. Проте є й такі категорії іноземців та осіб без громадянства, які звільняються від фіксації біометричних даних. Це глави держав та урядів іноземних країн, також члени офіційних урядових делегацій, особи до 18 років та також представники дипломатичних установ. Із початку запуску системи такий посилений біометричний контроль всього пройшло 6 осіб. 2 особи – це громадяни Російської Федерації на українсько-румунській ділянці кордонів пункту пропуску Солотовно, і ще 4 громадян за минулу добу, теж громадяни Російської Федерації на українсько-угорській ділянці кордону, а саме у пункті пропуску Лужанка. На запровадження такої системи біометричного контролю виділили 300 мільйонів гривень.